Доки шлях земний долаю, маю мрію лиш одну, що настане ранок славний, повернеться мій Ісус. Хоч не знаю дня й години, не втомлюсь чекати я. Та якщо закрию очі, все ж в надії на Христа. Знаю, сонми ангелів святих, стане дійсністю надія для дітей його земних. Вийду я йому назустріч, припаду до ніг святих. Куди ідеш ти, мрії маєш ти які, кожну мить з Христом прожити, це найкраще у житті. Я для свідчення про Бога кожен день свій присвячу, щоб навколо всі дізнались про надію славну ту. Хочу всім я розказати, що вже скоро прийде він, і з очей нам витре сльози, зцілить ці хвороби. Віки переможе, бо життя в Христі одні. Я чекаю так цю зустріч зі Спасителем моїм. Всі чекають Божі дні. Такой.